За час карантину в Одеському регіоні подвоїлась кількість безробітних. До центрів зайнятості вже звернулися трохи більше 23 тисяч безробітних. Це майже удвічі більше, ніж минулого року. Водночас виплати по безробіттю отримує 21 тисяча жителів області. За час карантину офіційно працевлаштували 16 тисяч громадян. Проте лише за перші два місяці карантину роботу втратили 7,5 тисяч осіб.